А, так би мовити, прикордонна пошта українська доставляє вибухові посилки окупантам на другу лінію їхніх захисних укріплень. Відеороботи по позиціях загарбників опублікували прикордонники, які воюють на південному напрямку. В результаті знищені два ворожі укриття, автомобіль і склад боєкомплекту загарбників. Російські ж окупанти дещо зменшили кількість піхотних атак на Таврійському напрямку від Авдіївки до Запоріжжя. Включно про це зазначив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Олександр Тарнавський. Ворог при цьому уже другу добу поспіль активно завдає авіаударів та обстрілює наші позиції з артилерії.